Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ну, створювала на Бінгі Далі 3 ці метафоричні картки, але от щоб з нуля, наприклад, то я заходжу в чат GPT і прошу його: створи промпти для зображень простих предметів, що будуть основою метафоричних карток для дітей 9-14 років. Ці метафоричні картки з зображеннями предметів буде використано у вправі Storytelling, наприклад. І ось він мені пише певні ідеї. Я пишу, напиши промпти для зображень англійською мовою. Відразу він перекладає. Потім можна брати цей промпт, наприклад, і переходимо до Далі 3. Вбиваємо цей промпт, створюємо набір метафоричних, 4 буде варіанти того, що ми пісковий годинник, зараз подивимося, що він створить. І такі прості елементи, ну ось так виглядає. І цю картинку, вона вже згенерована штучним інтелектом, ніде вона унікальна. І ви можете використовувати, завантажувати, зберегти зображення як, завантажуємо, зберігаємо. І ці картки потім можна використовувати на елементах уроку. А от Perplexity, те, що сьогодні говорили, дійсно непоганий пошуковик і для тих ідей, які вже були написані на просторах інтернету. І якщо написати метафоричні картки на уроках, ідеї використання, от Всеосвіта, Освіторія, на урок, в принципі, ці базові ресурси, які дають можливість ну, познайомитися, можливо, хтось не використовував ці метафоричні картки на своїх уроках, а також навіть публікація з блогу, теж от вона пропонується Perplexity Education Пахомова, і можна натиснути ознайомитися з джерелами.